Еці тренди, тренди за кордоном. Новий дивний тренд, дивні подарунки на розлучення. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Запитання-відповідь, рубрика. Відповідаю майстру, що можна продавати, як подарунки на розлучення. Переглядаємо, які підказки є на Еці та в Google Ads США. Друзі, зверніть увагу, будь ласка, на Еці, якщо ми додамо розлучений, то що ми з вами бачимо? Подарунки для неї і подарунки футболки. Ми з вами шукаємо і дивимося, наскільки це серйозний ключовий запит. На Еці, коли є підказки в кружечках, зверху, знизу, то це доволі поширений, цікавий ключовий запит, який використовують покупці. І ось Еці по розлученням надає ось такі підказки. Розлучені подарунки для неї, розлучення футболки, розлучення цифрові товари, розлучення листівки, фізичні товари мається на увазі. І загалом ключовий запит – розлучення подарунки. Дивимося по вкладках. Перша вкладка – розлучення подарунки для неї. І ще є підказка – розлучення подарунки для неї смішні. Тобто, друзі, звертаю вашу увагу, цінова політика по цим подарункам, якщо це цифровий товар або якась невеличка наліпка, від 2 до 30 доларів. Але це загалом цікаві, такі смішні якісь вислови. Все, щоб підтримати знайомого, друга, члена родини, який розлучений, який пройшов розлучення. І ось такі смішні веселі подарунки продаються на Еці. Цінова політика по цьому напрямку невелика. Дивимося з вами далі. Футболки, розлучені футболки. Також з цікавими смішними принтами. Від 6 до 30 доларів футболки. Ось ця цінова пропозиція. Надписи будь-які. Потім розлучені цифрові товари. Це щоб можна було самому надрукувати будь-де. Чи то на футболках, чи то на стаканах, чи то на чашках, чи де будь. Також смішні, цікаві, скажімо так, вислови на тему розлучення. Друзі, що ви робите вам? Якщо ви маєте певний товар, подумайте, де та як ви можете додати якісь там надписи за цим напрямком, додати, можливо, вкладку, додати, можливо, навіть живу листівку. Ось ми дивимося з вами живі листівки, не цифрові, а на папері. Вони коштують від 4 до 7 доларів, також цікаві, також з смішними надписами, а ви маєте подумати. Тобто, коли ми з вами подивимося подарунки на розлучення, то тут ви побачите зараз на Еці у вибірці будь-які товари. Тобто будь-який товар, де можна додати смішний надпис, будь-який товар, який можна показати, презентувати як подарунок на розлучення, це може будь-що. Свічки, товари по догляду за собою, біжутерія, листівки, навіть, наприклад, подумайте на кухню, якісь підставки під чашки, якісь дошки, наприклад, на кухню. Також всі-всі-всі невеличкі елементи, які ви можете створити, зробити або до вашого товару зробити якусь листівку, вкладку, і ваш товар піде дуже добре як підтримка для людини, коли вона пройшла розлучення, подумайте, як ви можете це представити. А потім скористайтесь у тайтл, в описі товару, в 13 тегах. Ось цими ключовими запитами. Також є подарунки на розлучення для нього. І дивимось в Google Ads США. Це ключовий запит. Подарунки на розлучення. Gifts Presents від 1000 до 10 тисяч. Подарунки на розлучення для неї, для нього, для кожного напрямку від 100 до 1000. Це доволі хороші ключові запити. Друзі, якщо вам потрібна допомога по просуванню вашого Etsy-магазину, завітайте до мого Etsy-магазину і зверніть увагу на Pinterest – перші кроки, як просувати ваші товари за кордоном. І в допомогу 500 групових дошок для Etsy-продавців. Все під відео напишу, потрібна консультація також під відео напишу. З вами Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Удачі та успіху вам у ось таких цікавих, дивних, нових напрямках. Якщо ви бачили ще давніші подарунки по якомусь напрямку, напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами Прохорівська Світлана. Всього найкращого.